Вітаннячка усім, хто забіг на мій канал сьогодні, 25 березня, буду я підживляти нашу малину. Малина – ремонтантний сорт Полана. Цей рік буде вже другий з часу, коли ми її посадили. І перший раз я буду її підживляти. Для того, щоб вона гарно росла, потрібен зараз їй азот. І я обрала карбамід, щоб її підживити. Карбамід потрібно або прикрити землею, або сипати його перед дощем. Сьогодні буде дощ, тому я буду її підживляти. Буду підживляти не всю ділянку. У нас тут є 8 неповних грядків по 100 метрів. Буду я підкормлювати більшу половину, а на іншу частину хочу дати курячий послід. Всі городи поздавали. Фермера вже їх покультивірували. Залишився наш город з малиною. Сьогодні я буду підживляти його карбамідом. Карбамід, він має найбільше азоту в собі. Буду я давати азот в нашу малинку. Дивіться, яка вона малесенька, прокидається. Сьогодні 25 березня. Обстригала я осінню її попри землю. Ось так низько. І також вона пускає дуже багато саджанців. Тож, хто бажає, в квітні місяці будуть саджанці на продаж. Хто захоче купити, можна писати. І так, що я буду робити? Я буду цей карбамід просто розсипати. Зараз падає дощик. Переказують на сьогодні, на сьогоднішній день дощ. Тож, я розкину цей карбамід, і він просто розчиниться, бо тому що його потрібно або прикривати землею, або розкидати, коли падає дощ, щоб він одразу в землю проник. Сиплю я безпосередньо під кущик. Я знаю, розсипають просто по городі, а я тако проходжуся і просто сиплю під кущик малини. Буде дощик, гарно розчиниться і подіє. Малина гарно розростається, дуже гарно. Також забагато азоту, недобре. Тож, ось так. Не сильно багато я кидаю. Але безпосередньо в лунку. Тому що я взяла не так багато цього карбаміду. І хочу, щоб мені вистачило. Тому такий спосіб. Бачите, як гарно розростається вона, дивіться. Ого. Ось, наприклад, ось саджанець малини. І як вона всюди по сторонам розрослася. Це все. І тут, і тут, і тут. Дуже гарно розрослася. Тож буду викопувати саджанці. І хто бажає придбати, буде у продажу. Ціна буде гарна, по 3 гривні за саджанець. Так, як ми купляли собі.